Більше про роль Білорусі у цій війні, чи має вона відповідати за підтримку Росії? Поговоримо з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, от 5 держав ЄС пропонують синхронізувати санкції Росії та Білорусі. Як ви вважаєте, чи піде на це Єврокомісія і чи взагалі має Білорусь відповідати так само за дії Росії, от власне, як і Росія? Ну, я думаю, що я знаю, що, в принципі, для європейців це питання достатньо складне. Водночас треба розуміти, що розширення санкцій, в тому числі і на Білорусь, це відносно простий шлях для європейців якимось чином впровадити нові обмеження для Росії. Тим більше, що ще досить давно Росія почала використовувати Білорусь як своєрідний обхідний хаб для того, щоб деякі санкції обходити. Зокрема, так було з 2014 року. На даний момент ситуація змінилася, тому що змінився статус Білорусі. Але все одно якісь відповідні можливості не виключено, що є для цього. Водночас тривалий час в Європі все ж таки виходили із того, що до Білорусі має бути дещо відмінне ставлення по відношенню, ніж, наприклад, по відношенню до Росії, враховуючи нелегітимний характер режиму Лукашенка, враховуючи те, що цей саме нелегітимний режим тримається виключно за рахунок підтримки з боку Росії. Тому рішення, мабуть, буде достатньо непростим, але якщо врахувати те, що загроза з боку Білорусі по відношенню до України постійно зростає, і зараз уже фактично режим Лукашенка перейшов до відверто мілітарної риторики, ну, мабуть, є достатньо високі шанси, що відповідне рішення буде ухвалено. Тим більше, що просуваються рішення ті держави, які входять до Європейського Союзу і які є безпосередніми сусідами Білорусі, зокрема Польща, Литва, Латвія. А якщо от власне ці санкції синхронізують, які можуть бути наслідки для Білорусі? Ну, ви знаєте, знову ж таки, треба розуміти, що наслідки для Білорусі, поки вона перебуває в зоні впливу путінської Росії, вони все одно будуть погані. Вони просто можуть бути погані, вони можуть бути дуже погані, але те, що, наприклад, зараз режим Лукашенка планує проводити приховану мобілізацію, це буде для Білорусі набагато гірший, в тому числі економічний, матиме результат, ніж будь-які санкційні обмеження. Ми повинні з вами це розуміти. Тому найгірше для Білорусі – це те, що вона перебуває під контролем режиму Лукашенка і під впливом режиму Путіна. На тлі всього цього, чи як ви вважаєте, чи буде от Лукашенко давати задню? Тому що, ну, мені здається, що білоруси можуть знову піти на мітинги. Звичайно, можуть. Але питання в тому, що зараз в Білорусі впроваджений надзвичайно жорсткий авторитарний режим, який по багатьма параметрам вже досить давно робив те, що до чого путінський режим прийшов лише відносно нещодавно. Тому він тримається на терорі, і абсолютно очевидно, що режим буде продовжувати цей терор, і він до продовження цього терору готовий. Тому це так само достатньо серйозна і складна проблема, тому що, в принципі, терор може лише посилюватися. По мірі того, як Лукашенко буде зазнавати все більшого тиску з боку Росії щодо безпосереднього вступу в війну своїми збройними силами, хоча він, в принципі, вже є учасником війни, і за всіма параметрами він є учасником агресії проти України, але зараз Росія вимагає, щоб саме він посилав білоруську армію. А це буде означати ще більші загрози вибуху в Білорусі, і очевидно, що терор буде лише посилюватися. Але от до якої межі терор може посилюватися без наслідків для режиму, це питання дуже і дуже складне з політичної точки зору. Тобто ви вважаєте, що от ці санкції, які можуть впровадити проти Білорусі, вони ніяк не позначаться ні на риториці, ні на підтримки Білорусію Росії? Я думаю, що санкції в цій ситуації – це не найгірше, що загрожує як білоруському режиму, так і, безперечно, білоруським громадянам. Тому що санкції, вони в будь-якому випадку починають діяти через деякий проміжок часу. А загроза
розширення ескалації, розширення участі Білорусі у війні і розширення бойових дій, мобілізації і загалом просто вбивства людей, вона вже є прямо зараз. Пане Петре, от власне зараз все більше експертів говорять про майже життєву таку необхідність для Путіна схилити Україну до переговорів. І от цим пояснюють і ось ці удари по критичній інфраструктурі нашій. Як ви вважаєте, для чого зараз це Кремлю? Абсолютно очевидно, що Кремль в такий спосіб намагається виграти час, перегрупуватися. Ну тому що фактично російська армія, яка вторгалася на територію України в лютому цього року, вона фактично знищена. Зараз вони набирають за допомогою механізму мобілізації нові збройні сили, підкріплення, але воно достатньо слабко боєздатне з багатьох точок зору. Тому їм потрібен час. Путіну потрібен час для того, щоб знову ж таки закріпитися на захоплених територіях, провести мобілізацію, зібрати нову армію, спробувати якось змінити санкційний режим для того, щоб подержати доступ до технологій. І в такий спосіб спробувати через деякий час нанести новий удар. Поки при владі Росії Путін, він від ідеї завоювання України не відмовиться. Він може лише піти на якусь паузу, яка йому очевидно зараз потрібна, але не відмовиться від цієї ідеї. Цим, власне кажучи, і пояснюється рішення РНБО, затверджене указом президента Зеленського, де чітко вказано про неможливість переговорів на даному етапі. Як казав Зеленський, переговори з Росією будуть лише після того, як там зміниться режим і вже не буде президентом Путін. Ну от, власне, дуже багато так обговорюють тему, чи от буде зустріч на полях Великої Двадцятки в Індонезії, зустріч Зеленського з Путіним, або Байдена з Путіним, або такий розширений формат, можливо, всі разом зустрінуться. І як ми бачимо, ну, Зеленський категорично відмовляється розмовляти з диктатором. Байден теж запевнив, що поки що немає передумов для будь-яких бесід. Взагалі, от як можуть розвиватися події? Чи буде все-таки Путін якось тиснути і для того, щоб зустрітися і поговорити принаймні з Байденом? Ну, тиснути-то він безперечно може. Питання в тому, який механізм цього тиску, і Путін обрав для себе логіку терориста. Тобто він намагається вирішити всі свої проблеми шляхом здійснення терористичних актів. В подібний спосіб справді можна тиснути, можна висувати якісь вимоги. Інша річ, що домогтися того, щоб з тобою хтось спілкувався на рівних, у подібний спосіб неможливо. І Байден, до речі, це ж це підкреслив. Він сказав, що Путін є військовий злочинець, і він не бачить, знову ж таки, можливості зараз із ним спілкуватися. І це, в принципі, абсолютно чітка і недвозначна позиція. Більше того, я думаю, що найближчим часом все більше і більше держав, міждержавних інституцій буде визнавати Росію державою спонсором тероризму. Уже терористичний характер російського режиму підкреслили в ПАРЄ. І я думаю, що це буде поштовх для багатьох інших іти подібним шляхом. А говорити про якісь розмови і переговори з тероризмом, терористами достатньо складно в багатьох сенсах цього слова. Тому, безперечно, підвищуючи ставки і намагаючись в подібний спосіб забезпечити собі можливість для переговорів, насправді Путін, як на мене, їх для себе все більше і більше закриває. Пане Петре, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, спокійного вам дня. Це був Петро Олещук, політичний експерт.